Добрий день, українці! Триває відновлення інфраструктури звільнених від окупантів територій. На деокупованих територіях на сьогодні це 1003 тисяча населених пункти. розгорнуто роботу гуманітарних штабів обласних військових адміністрацій та ДСНС. Розмінування вже проведено у 224 населених пунктах. Національна поліція відновила роботу майже у 600 деокупованих населених пунктах. Органи місцевого самоврядування запрацювали у 70% населених пунктів. Автомобільне сполучення відновлено на 70%. залізничне на 42%. Результати відновлення критичної інфраструктури в деокупованих містах та селищах. Газове забезпечення у 650 населених пунктах. Електроенергію забезпечено у 83% населених пунктів. Водопостачання та водовідведення у 60% населених пунктів. Роботу АЗС відновлено у 49% населених пунктів. Послуги мобільного зв'язку та інтернету відновлено у 720 населених пунктах. Банки працюють майже у 300 населених пунктах. Укрпошта відновила надання своїх послуг майже у 800 населених пунктах. Днями на залізничний вокзал міста Героя Ірпінь прибула перша електричка після закінчення бойових дій. Менше ніж за місяць залізничники Львівського мостобудівельного загону, а також фахівці Державної спецслужби транспорту, відбудували залізничний міст в Вірпіні. На Київщині вже вдалося відновити рух на усіх зруйнованих переправах, окрім тих, які ще потребують розмінування. Логістичні зв'язки на звільнених територіях налагоджуємо завдяки тимчасовим об'їзним шляхам та переправам. Ми готові до того, що російські окупанти можуть знову прийти на нашу територію. Проте, в жодному разі, ми не будемо збавляти темпи відновлення постраждалих від війни регіонів, де припинились бойові дії. Люди не можуть жити на руїнах. Необхідно все приводити до ладу. Протягом доби на Київщині під'єднали до електропостачання 9 тисяч споживачів. В Ірпіні на 69% відновлено газопостачання. Без газу залишилось село Почепин. Там ще тривають роботи з розмінування. Протягом доби виявлено та знищено 126 вибухонебезпечних предметів. Нагадую, побачивши будь-який небезпечний предмет, відразу дзвоніть у поліцію або ДСНС. Поліцейські працюють 24 на 7. Станом на сьогодні затримали 292 мародери у Київській області. В Сумській області тривають роботи з розбирання завалів Охтирської ТЕЦ, яку практично знищили окупанти. В місті розчистили завали у зруйнованому Охтирському краєзнавчому музеї. У Лебедині розбирають завали одного з корпусів місцевого відділку поліції, на який російські війська скинули авіабомбу. У Сумах та Конотопі комунальники прибирають дороги та вулиці, парки, площі та сквери, дитячі майданчики та прибудинкові території житлових будинків. В Харкові ДСНС та комунальники постійно працюють з наслідками ракетних ударів. Йде відновлення електро, водо- та газопостачання містянам. На дорогах Харківщини йдуть ремонтні роботи. Чернігівська область. В селі Ягідне, де окупанти майже місяць тримали людей у шкільному підвалі. Зараз йдуть підготовчі роботи до відновлення будівель. Силами ДСНС ведуться роботи з розмінування Ягідного, селища Шестовиця та Іванківка. В Новоселівці розчищується територія для тимчасового модульного містечка. В Чернігові проведено обстеження з руйнованого житлового фонду. Щодо підготовки плану відновлення та модернізації країни, нині фіналізуємо дані детальних потреб областей від найменшого населеного пункту до великого міста. Активно займаємось проєктуванням будинків для ВПО. Працюємо 24 на 7, щоб всі, якнайшвидше, могли повернутись додому. Слава Україні!